Велика війна залишає страшні сліди. Сотні тисяч українців нині переживають втрату рідних. Хтось, зрештою, мириться з горем, але тисячі людей не можуть дати собі ради. Як навчитися жити далі? Історії сильних українців. Дивімося. Що з Вітєю? Він мені: Віктор загинув. Ну, перші секунди ти просто стоїш. І в якийсь момент просто кричу на всю хату. Тетяна пригадує, як дізналася про загибель чоловіка. Він поліг у запеклому бою на Донеччині. Відтоді минув майже рік, але жінка досі вчиться жити без нього. Душевний біль, розчарування, апатія. Що тільки не відчувала, здавалося, ця порожнеча поглине назавжди. Прийшов час брати себе в руки. Інакше то би нічим добрим не закінчилося. Вітя би ніколи не хотів, щоб я себе заживо похоронила. Були робота з психологом, сльози та усвідомлення. Так само нормальна моя реакція злості, реакція провини, реакція дуже важкого суму. Тобто це все є моменти горювання. Питання, коли дуже важливо вже точно звертатися до спеціаліста, це коли проходить тривалий час. З різними класифікаціями це або 6 місяців, або 12, тобто рік. І ці реакції вони залишаються такими самими важкими, як на початку. Психіатр знову ж таки допоможе пройти цей етап, і далеко не завжди це є ліки. Зараз Тетяна вже вийшла на роботу, повернулася до колишніх захоплень, очистила коло спілкування. Каже, що ожила. Катерина Ключкович теж прийшла через втрату ще у 2015-му. Після загибелі сина Андрія кілька місяців не виходила з дому. Я побачила військових на прохідній, то зрозуміла, що біда. Було дуже важко з цього виходити. Я десь перші півроку, чесно кажучи, була в такій депресії, мені не потрібно було нічого. Я втратила смак, я втратила нюх. Шукати силу було тяжко на все. Минули роки, але біль досі ятрить душу. Але є й радість. Квіти стали порятунком. Просто зрозуміла, що я не маю права здатися. Він дуже хотів, щоб я була щасливою. У мене завжди було багато квітів. І коли мене у 2020 році підштовхнули на курсах «Україна-Норвегія» написати проєкт по своїх фіалках, я написала, отримала першу премію. Так Катерина почала вирощувати фіалки заради сина. Нині у її домашній оранжереї понад 300 сортів. Є медео, є дуже такі цікаві сорти, це Рита Спорт. Є тут точний удар, фея вогню, така от махрова. Важливою була і підтримка близьких. Рятувало навіть розуміння. Поряд є той, хто вислухає, але водночас не тисне. Це питання буде звучати як: якщо тобі комфортно, може, будь ласка, поділитися, як ти зараз. І от якщо людина нам каже, що ні, я зараз не готова про це говорити, тоді ми можемо вільно сказати: добре, я просто буду поряд, і коли ти будеш готова, тоді ми можемо поговорити. Що важливо не робити, це використовувати якісь такі відомі стандартні реакції, типу, наприклад, я тобі дуже співчуваю, або життя продовжується, тобі треба жити далі. У Тетяни дворічний син Максим. Жінка зізнається, найважче було розповісти про смерть тата саме йому. Ну, тато герой, але тато спить. Тато спить, бо не хотів, без нами щось було. Психологи радять не приховувати від дітей правди. Головне – пояснити причину смерті, щоб дитина не мала відчуття провини. Максимально простими словами. Тобто можемо сказати, що так сталося, що твій дядько помер. І як би складно не звучали ці слова для нас, насправді для дитини це буде більш доступно, і у неї все стане на місця. Найважче після втрати – віднайти сенс і сили рухатися далі. Але є фахівці, які допоможуть впоратися з горем. Заради подвига, які вони там
роблять заради цього. Ми маємо жити, ми маємо боротися. З вірою у перемогу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».